тріска з енергетичної верби по теплотворності така ж, як і хвойні породи дерев. Це є м'яка порода дерева, і теплотворність неї дорівнює теплотворності в хвойних породах дерев. Може спалюватись напряму в котлах. Це є котли твердопаливні. Подача сировини спеціальна для подачі у вигляді тріски. З нашого продукту тріски можна виготовлювати і брикети або пелети. І використовувати, наприклад, в приватному секторі або там, де необхідно оптимізувати відстань доставки. Землі, які підходять для енергетичної верби, це є малопридатні землі для сільського господарства. Але для того, щоб цей бізнес був успішним, необхідно розуміти, що повинна бути волога. Тому Волинь є Волинська область, Львівська область, Закарпаття, Житомирська, Рівненська, Київська є областями, де є достатня кількість вологи, і ці області підходять для вирощування таких культур. Ми свої плантації створювали за допомогою машини посадкової, яку ми придбали, тому що в нас великі обсяги були, і їх нереально висадити вручну. От після етапу закладення плантації йде етап догляду, але це тільки перші роки після закладання плантації, коли плантація молода. Якщо таку плантацію ми в цьому році ми її будемо зрізати, то вона буде вимагати мінімум догляду, тому що вона є зрілою і вона досить швидко буде рости вже, вкорінена маса є, і змикатися буде верхня крона, і не давати можливості заростати бур'янами. Взагалі в Європі в різних країнах збирають по-різному. Її збирають один раз на рік, це Данія, там такий досвід. В Польщі збирають один раз на 2 роки, в Швеції один раз на 3 роки. З нашого досвіду найбільш ефективно по бізнесу, найбільш економічно обґрунтовано є збір один раз на 3 роки. Ми маємо сорти шведської селекції, взагалі шведи – це лідер. Країна-лідер по селекціях верби. У нас є Тора Тодіс Інгер, шведська селекція. Є Вільгельм, який є один із самих нових останніх сортів і досить високопродуктивний. Ми маємо польську селекцію, ми маємо українську, ми завозимо венгерську селекцію. Тобто ми дуже багато працюємо над селекційним матеріалом для того, щоб відшуковувати те, що дасть максимальний приріст саме на Україні. Ми експортували, звичайно, перші 2 роки, тому що ринок України був дуже слабо розвинений. І в основному ми споживали все-таки газ. Але останні роки є тенденція до переходу котелень газових на тверде біопаливо, тому цей попит з'являється вже на Україні. Це є місцевий локальний продукт. Тобто ми в даній локальній зоні можемо відмовитися від газу, перейшовши на альтернативний вид палива, взагалі газу не споживати. От ми відкрили 3 котельні, таке є селище міського типу Іваничі, де вся соціальна сфера переведена на тверде біопаливо. Тобто ми вирощуємо тріску і її спалюємо. І Іваничі взагалі не споживає газу. На Волині є достатня кількість земель, які абсолютно не задіяні, і які би повністю покрили, якщо б їх висадити підходящі землі вербою тополі енергетичною, то я думаю, що Волинь могла би повністю відмовитися від газу і перейти на тверде біопаливо. Навіть мала би і лишки, які можна було продавати в сусідній області.